Всім доброго вечора. Ну, я не знаю, я не змогла утриматися і знімаю знову стріліцею. Бо я в захваті від цієї квітки. Лише одна квітка на цілому кущі, але вона зачаровує і, ну, наче магніт притягує до себе. Вона наче вилита з воску. Має такі крильця прозорі внизу, якщо видно її, їх, ось тут знизу. Такі, як мають метелики або бджоли. Ось він світиться. Коли в магазині я бачила таку квітку, я якось не придивлялася, ну стоїть і стоїть собі. Але дома, коли ти можеш її підійти і розгледіти, це щось таке неймовірне. Зараз я не можу показати цей синій колір, але він не фіолетовий, а яскраво-синій всередині квітки. Червоний, помаранч, але такий трошечки приглушений помаранч. Не яскравий. Ну, це витвір мистецтва, я думаю. Ця райська птаха. Я сьогодні спеціально роздивилася в одному з магазинів, що торгує квітами, стріліцею. Там у них чесно було написано «Стріліція Миколая». Ну, по-перше, вона заввишки 2 метра. У них вже стоїть, це тільки молода рослина, яка продається. У неї нема на листі такого білого нальоту. Яскраво-зелені листи, і вони схожі на листи пальми, округлі. Не видовжені, як у цієї. Отже, я до чого це кажу, щоб ви не потрапили в халепу і не купили стріліцію Миколая. Вона використовується для заміни пальм. Вона росте 15 метрів заввишки. Я бачила її на відео з Анталії разом поруч з стріліціями низькими. І вона дійсно перевершує деякі пальми. Вона дуже висока. Так, вона дає квіти, але ж ті квіти десь на висоті, до якої допригнути неможливо. Отже, вона не потрібна вам вдома. Тому, якщо ви будете купувати стріліцею, дуже уважно дивіться. Листя має бути тонке, таке видовжене, трошки блакитне, з нальотом. Тоді ця стріліція може дати квіти. І ви потрапите саме на той сорт стріліці, який вам потрібний. Ось у мене зацвітає квітка, на яку влітку на городі ніхто б не звернув би увагу. Вона називається, зараз подивлюся, ось так, Вільхемія. Я її купила в ботанічному саду. Просто, щоб щось купити, бо дівчат ніхто нічого не купував. Не знаючи, що це. Ну ось, потім трошечки пізніше я покажу, що це за вільхемія. Prince of Orange філодендрон, але про нього трошечки пізніше. Це свято буде теж трошечки пізніше. Справжнє свято. До речі, тут зображений пролісок. А в саду сьогодні я побачила, що всі крокуси проклюнулися, повиходили з землі. Кінець січня.
важко їм буде. Ще попереду морози. Я скористалася своєю власною порадою і підняла каламандін над тарілкою. Сунула знизу під горщик корки від бутилок, однакові 4 корки, для того, щоб був проміжок і щоб відходила краще волога, і щоб рослині було легше дихати. Мені здається, воно краще стало виглядати, але, може, це моє внутрішнє таке переконання. Я сама себе так заспокоюю, тому що я її таки залила. Як я не намагалася її не поливати, а от я це зробила. Взагалі зараз час, щоб переглянути всі свої рослини. Вони всі підказують, кому погано, і треба подивитися на коріння. Хоч ще й не весна, але це саме зараз, в січні, це час, коли ми бачимо, що рослини пропадають. Бо навесні, якщо ми на них звернемо увагу, то буде вже пізно. Зараз, може, треба підсипати їм зовсім сухого якогось ґрунту, такого неважкого, з перлітом, з вермікулітом, з кокосовим торфом або з кокосовими чіпсами, щоб рослина могла дихати і щоб їй було тепліше. Може, по краю горщика. А може, хтось потребує взагалі замінити ґрунт, бо до весни не дотягне. Отже, зверніть увагу на ваші квіти. І на цьому всім пока-пока.